Усім привіт, з вами Ліза, я вас рада вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо збирати косметичку на березень місяць. Ось так виглядає моя косметичка з попереднього місяця. Тут все, крім засобів для губ. От, і зараз я все викладу, подивлюся, що я буду відкладати, що я залишу. Це такий ось у мене кейс з AliExpress. У мене є відео про нього, де я його замовляла. Так, тож давайте швиденько зараз переберу. Це те, що я відклала із своєї косметички, дві палеточки Тіней Тон, тому що хочу його більш залишити на літо. І ось цей олівець, бо він у мене був зламаний, і сьогодні, коли я робила макіяж, цей кінчик відлетів, і тому він уже піде в порожні баночки березня, там ми про нього пізніше поговоримо. А також за кадром я відклала помади та олівці для губ, якими я не планую користуватися в цьому місяці. Отже, давайте дивитися, що буде в моїй косметичці. По-перше, це ось такий BB-крем від Purita. Його тут не так багато, 13 відтінок Ivory. От, він у мене на шкірі тримається буквально 2-3 години, і я його або буду змішувати, або використовувати тоді, коли мені не треба дуже стійкий макіяж. Ось такий колір, він гарно лягає, він згладжує шкіру, маскує такі легенькі недоліки. Все чудово, тільки він пливе через дуже швидкий час. Тому він зараз, цей крем є, здається, на Нутіну я бачила, на iHerb. Я собі особисто замовляла на різних сайтах. Для сухої шкіри, мабуть, буде непоганий варіант. І такий основний тон буде, це моя новиночка. Я користувалася лише один раз, і мені дуже сподобався. Так, Maybelline Super Stay, 24 години, Skin Tint, відтінок 02 в мене, з вітаміном С. Так, давайте десь покажу з другої сторони. Відтінок цей світлий, хороший, красивий. Лягає він тоненько. Легкий запах спирту присутній. От, але мені сподобалося, як він і вирівнює тон шкіри, дещо маскує. От, але більше, що якесь серйозний недолік, то треба буде скористатися консилером. І він, ну, зовсім не помітний на обличчі. Дуже сподобався, але один раз то мало, треба спробувати, тому тон від Dior я відклала. Консилер продовжу використовувати ось цей. Як ви бачите, вже його багато використано, і він же в мене є і база під тіні. Тут такий товстий спонж. Відтінок у мене найсвітліший, 0N. Мені він гарно підходить. От, він гарно маскує і під очима шкіру. І якісь недоліки на обличчі. Звісно, не можна переборщити, от, але мені він подобається. Не сушить шкіру під очима, в складочки, якщо розумну кількість нанести, не забивається. Так, пудра залишається в мене одна від Paese. Це рисова пудра. Відтінок у неї High Rise називається, 10 Light Beige. 10-грамова упаковочка. Ось тут так вона відкривається. Ну, начебто є якийсь відтінок, але для мене це майже транспарантна прозора пудра. На обличчі її зовсім не помітно. Вона матує, така приємна на дотик. Непогано, на неї часто бувають знижки на Нутіно, то можу вам порадити. Для жирної шкіри вона зовсім недорога була. Так, далі давайте обличчя пройдемося, потім до очей перейдемо. Для обличчя хочу взяти те, що в мене не було у використанні попередні 2 місяці. Січень, люти я відклала. Це ось така палеточка від Charlotte Tilbury, Film Star Bronze and Glow, відтінок Fair Medium, світло середній. Так,
Це скульптор та хайлайтер. Поки що початок місяця планую користуватись тільки скульптором. А якщо я зможу закінчити хайлайтер, бо я дуже хотіла закінчити його у лютому, не вийшло, то тоді візьму в допомогу і хайлайтер цей. А так в основному заради скульптора беру. Також у мене буде бронзер у використанні від Physicians Formula Butter Bronze в оцінку Light Bronze. Так, ось такий. І давайте поруч із цим скульптором хочу нанести. Бо, в принципі, я обходилася без скульптора тонесенькою пензликом, тонесеньким наносила в, ну, на щоках цю впадинку. Да? В принципі, воно непогано було. Подивлюся, якщо обома не буду користуватись, то цей відкладу більш до літа. Рум'яна, ті самі в мене залишаються, що з минулого місяця. В цій палеці в мене спресовані рум'яна від MAC. Спресовані не дуже добре, трішки дещо відпадає. От, але користуватись можна, відтінок добре передається. Ось такий рожево-кораловий ніжний відтінок. Він не світлий і не темний. І можна його легше нанести, можна наслоїти. Але я набираю все разом. Тим відтінком окремо, як скульптором, я не користуюсь. Бачите, тут уже такий тепліший тон виходить. Ось. І оці маленькі шматочки, вони так помаленьку відколюються, але нічого страшного. Все рівно продукт у використанні. І ось такі рум'яна від Physicians Formula, відтіночку Plum Rose. На обличчі вони, до речі, досить непогано виглядають. Хоч, наче, здається, що то за рум'яна, але вони такі рожеві. Досить гарно. Ну, ми ж не так не наносимо, ми розтушовуємо. І вони досить природньо виглядають. Тому я не жалкую, що вони в мене з'явилися. Основний мій хайлайтер продовжує бути ось такий, білоруський. Номер я вже не буду вам казати. Маю закінчити його. Мала закінчити ще в лютому, але ні, ну, не в цьому місці, так в наступному. Хай буде. Це такий буде основний на кожен день. І хочу взяти ще ось такий. Вже весна, весняний настрій від Shiglam Chroma Zone відтінку Lucid. Дарувала мені його Іра з каналу Іра Psyll Beauty Life. І він досить такий прикольний. Як мультихром. Я користувалась ним на новорічні свята, а також у мене у Віки був концерт, ми робили їй такий макіяж, то на сцені воно взагалі дуже гарно виглядає. От, ну, в житті, в принципі, мені абсолютно все одно, що про мене думають люди на вулиці, так, тому я спокійно можу з будь-яким макіяжем і очей, і цього, скажіть мені, хайлайтеру, рум'ян ходити, бо зараз я не хочу на роботу. Ніхто, воно, як то мама мені в дитинстві казала, ніхто з тебе не зніме, да? Якщо щось про одяг, то про макіяж так само. Так, і далі тіні. Залишається ось ця палетка від La Mer To Go Palette. І знаєте, які б тіні я не брала, все одно, навіть якщо там в тінях є темний коричневий, я користуюсь ось цим, щоб його закінчити. Не знаю, чи тут ще я вам зможу, напевно, що не дуже зможу показати. І ось цей відтінок рожевий, ну де не де, а можу і нанести. На все повіку ні, я не наношу його,
бо мені не подобається вигляд моїх очей з ним, але так, десь як акцент, десь на серединку, на центр повіки нанести, то непогано. Також залишаю я від Essence Melted Chrome відтіночок, який в мене зберігається в коробці Kiko пудра. Ось такий, бо зламана кришка. Це колір 02. Користувалася в лютому, але не часто. Напевно, через те, що в цій коробці під цією кришкою і забуваєш. Але хай буде, хочу також покористуватися. Непогано він виглядав. Я вам розповідала, що в мене було таке враження, що він якось дивно виглядає, не личить мені, не прикрашає. Але ні, ну було пару макіяжів і було непогано. Як таку базову палеточку, я хочу взяти палетку Natasha Denona Cupid. Також подаруночок від Ірочки. Це вже не міні-палетка, а така повноцінна, просто на 5 рефілів. І, напевно, це як в тестовій коробці, ну, якби, да, біла така коробочка. Ось такі відтінки. Ну, давайте, що вам покажу, свочі шимерних. Підемо вище. Ось такі вони жирні, ну і давайте темних матових, бо той середній, якби, не знаю, треба він вам чи ні. Трохи наші, як на сивочах, як пальці наносити, то бруднуваті, здаються. Я вже не дуже пам'ятаю, бо користувалась нею досить давно і не так часто і багато, як мені б хотілося. Бо в мене минулого року, коли з'явилася ця палеточка, був проєкт Project Pen Z Palette, да? Закінчувала палетку від, до речі, цей дуже гарний оттіночок, від Ламель, яку так і не закінчила. Тому, ну, цю я брала, звісно, але так, щоб прям її постійно користуватись на постійній основі, то ні, такого в мене не було. І мене дуже радує тут ось цей світлий відтінок, бо це те, що я ношу на все повіку. І тут такий величезний рефіл, що дуже добре. До речі, скільки тут в рефілі в нас іде? 5 рефілів, всього 12,5 грамів. Тобто по 2,5, якщо я правильно порахувала. І ще ось така палетка, яка в мене асоціюється з весною. Це Nabla Soul Blooming. Напевно, ну, це дуже вже стара палетка по міркам Ютубу. І, напевно, вона вже не продається. Як ви бачите, тут у мене є фаворит. Це ось цей відтіночок Garden Gate. І він, знаєте, трішки підсох, і вже він не такий класний, як був з самого початку. Це дуохром, який фіолетово-рожевим переливається. Тут немає такого зеленці, такого, яка може бувати в таких відтінках подібних. Але він дуже круто виглядає. Я раніше користувалася і наносила матовий спочатку на це все повіку, щоб таку підложку зробити. Щоб цей відтінок ще яскравішим був, а потім вже цим зверху. Але зараз, бачите, він чомусь не лягає так. Ну, якось так. В основному для мене це палетка одного відтінку. Ще ось цей також має доохромний перелив. З білого в зелений, але він все-таки більше як топер. Якщо сам по собі, то він, ну, дуже світлий, навіть якщо його нашаровувати багато шарів, то він майже білий буде на очах. Я такий ефект не люблю. Оцей відтінок Honey Drips, такі якби пластівці.
не знаю, як правильно сказати, і він в рефілі виглядає білим, а на ділі він рудий, якщо його нанести. Схожий відтінок є у Too Faced палеточці, якою зі мною Віка поділилася, щоб я спробувала. Також виглядає білим, але якщо наносити, то він жовто-золотий такий з помаранчевим. І ось ці пластівці, вони якби осипаються, саме в цьому відтінку мені це не подобається. Ну, матові такі доволі специфічні, ну ось цей матовий, якщо ця палетка в використанні, то я також користуюся, тут велике вже дно. Ось ці два в мене були колись в проєкті Pendulous Eyeshadows, тобто я в них доходила до дна, але так, цілеспрямовано, скажімо так. Ну, а інші відтінки такі собі. Тобто, зрозуміли, так, що мій улюблений ось цей. І в весняних макіяжах хотілося б також покористуватися ним. Або я фіолетові відтінки люблю, мені здається, що вони мені личать. Так, з ціней це все. Дві палетки, тут як однушки вже можна рахувати. І тепер олівці для очей. Так як у мене закінчився той коричневий, то я беру два. Один від Maybelline Tattoo Liner. 910-й колір Bold Brown. Це гелевий олівець, він гарно м'яко малює, але я не можу його на слизову наносити, так як я ношу контактні лінзи, і він у мене відбивається, потім важко змивається, тому я взяла ще звичайний, не гелевий, але також, дивіться, він м'яко гарно малює, теж насичений. Це Ламель 403, лінійка називалася ця Oh My Pencil, тобто це не гелевий, а звичайний в них олівець. Із попередньої косметички в мене лишається чорний олівець, також незмінно має бути в моїй косметичці від NYX, відтінку 901 Black. Так, вже треба буде точити. Не гелевий, але непогано він малює. І те, що в мене постійно вже в косметичці, я не виймаю, але хоч і рідко дуже користуюсь, це олівці від La Mer Oh My Color Gel Liner. Ось в таких чотирьох відтінках. 401, 404, 405 і 403. Найчастіше от зелений в мене, якось так у використанні фіолетовий ще інколи може бути. Або як додаткову стрілочку зверху чорної можу використати. Або якщо залежить від того, який макіяж, як стрілочку, цей фіолетовий, але цей мені засвітлий для стрілочки. Ну, жовтий, блакитний так лежать, бо дуже красиві кольори. Блакитний якось зараз мені здалося гірше за всі малює, не такий м'який. І ще маю підводки, дві також від Patricia Ledo, здається. Так, Patricia Ledo, ось така. Вона гарно малює, але вона не стійка. Воду вона абсолютно не витримує. І навіть під кінець дня в мене вона розмазується. Тому я її вже в лютому розпробувала. Ну, ось такий нюанс. Якщо вам треба на цілий день, то краще подивіться до чогось стійкішого. І від Physicians Formula Brush Liner тут, пензлик на кінці, гнучки, яким дуже зручно малювати. Оця підводка тримається краще набагато, ніж Tattoo Liner від Patricia Ledo. Він себе веде як олівець, звичайний олівець чорний для очей, не гелевий. Так, ще в мене є засоби для брів. Це ось такий гель від Benefit. Так, 24 години Brow Setter. Дійсно він стійкий, він такий як клей, він склеює волоски, тримає брови дуже довго. І вже він трошки
помутнів у мене, він був прозорий і, ну, якби не дуже вже гарно на бровах виглядає, хоч він ще не закінчився, але, мабуть, скоро прийдеться його замінити. І два олівці, один від Evelyn більш темніший, відтінку 03 Dark Brown, це мікроолівці. Я надаю перевагу саме мікроолівцям таким для брів. І більш світліший від Benefit, відтіночку 3,5. Як було заявлено, що він нейтральний, але він все-таки, на мою думку, більш теплий, ніж нейтральний. Ось такий. Як правило, я користуюсь двома одночасно. І тепер я маю вже три туші в використанні. Класична чорна туш від Sky High, Lash Sensational. Також Lash Sensational. Так, дивіться, написано Lash Sensational. Цей відтінок називається Cosmic Black, тобто як ультрачорна туш. Хоча вона чорна, напевно, треба брати просто чорну, ультрачорну, на одне око наносити одну, на друге, другу, щоб порівнювати. Зручна щіточка, гарна туш, дуже сподобалась. Ну, якби не... Трошки інший ефект, ніж від Lash Sensational класичної. Так, Lash Sensational відтінкою Burgundy Brown. Ось такому. Мені вона подобається для щоденних макіяжів, коли світлі досить тіні, коли немає чорної підводки, це або коричневий олівець, або взагалі там якось тінями оформити, тоді вона дуже так органічно, природньо виглядає. І від Revolution Volume Blue Mascara в синьому кольорі. Іноді використовую на нижніх повіках, можу використовувати. Думаю, що з цим буду використовувати і на всі очі. Тут дуже такий кумедний, незвичайний для мене пензлик, але він класно профарбовує, подовжує, надає об'єму. От. Хотіла придивитися до інших туші цієї фірми. Не знаю, чи є в наших магазинах, які з України роблять доставку, бо свою я замовляла з Notino. Ну і залишились продукти для губ. Так, давайте покажу вам домашні свої варіанти. Щось їх у мене аж три я назбирала, але ну хай буде. Так, ось такий засіб від Top Face. Це в нас Lip Booster. Я ним користуюся з самого ранку, як бальзамом, і він дає гарний блиск, де це намазати його, невеличкий рожевий відтіночок, ну, якого майже не видно, здається, що це ваші губи. І якщо мені треба кудись іти, а він ще в мене не поглинувся до кінця, тобто ще є на губах, я там не промакувала його серветкою, не пила, не їла, то я з ним іду як з блиском на вулицю. Також дістала ось такий блиск, мені дарувала Ірочка, це Color Intense, український виробник. І хочу також, ну, я люблю вдома користуватися блисками замість бальзамів протягом дня, хочу ним трохи покористуватися, бо також засіб майже новий, через те, що добуваю постійно щось, то нові продукти лежать. І ось цей від Color Intense Tint Balm. Було дуже цікаво спробувати, як буде чорний засіб вести себе на губах. От. І він дійсно, я помітила, що він тінтує губи. Ось такого він відтінку. Тобто, коли він поглинається, вже його на губах не залишається, а губи більш такі рожево-чорничні, якісь смородинові. То він дійсно залишає. Також це в мене денний бальзам, на ніч я не наношу, бо все ж таки нашому на ніч кольоровий. Тепер давайте поговоримо про олівці. Залишаються в мене два олівці від Pupa, які хочу закінчити. Відтінок 004 і 002. Мені дуже подобаються ці відтінки, але як вони лягають, ну, якби олівці ламель, лягають краще. Вони досить такі суховаті. Це другий.
Цей відтінок називається троянда, і четвертий називається какао. Ось так. Тому в мене є подібних декілька олівців до четвертого, які м'якіше лягають, на губах більш комфортні. От, а подібного до 0,2 в мене немає, але це мій улюблений відтінок, тому я ним користуюся кожен день. Як правило, я наношу цей відтінок на контур, цей в центр губ, все розтушовую і зверху ще якоюсь помадою, бо я не люблю саме відчуття чисто олівця. Взяла 407, бо давно його не було в мене в косметичці, від Ламель. Ось так, хоча вони дуже подібні і користування цим олівцем трошечки уповільнить закінчення цього, але нічого. Взяла також, це напевно я помилково взяла 08 від Ламель, може взяла його поточити. Такий більш яскравий, більш теплий. Ну не знаю, хай буде тоді, як взяла. Не факт, що буду користуватися. Залишила олівець від Avon Glimmer Stick. В лютому я ним користувалася. Один раз точно. Не знаю, може більше. Ось такий відтінок. Цей м'який дуже гарно зараз отмалює. Використання майже і не видно. Але я не дуже люблю, знаєте, відходити від цієї нюдово-коричневої гами, а іноді воно може пригодитися. І ось такий від Golden Rose, червоний, 221. Я його отримала в подарунок в розіграші до Дня Святого Валентину. І це закрило мою потребу в червоній помаді. Він ще трохи просякнутий восковим таким шаром. Але малює він трошки гірше, ніж у мене є, здається, 223 в коричневому тоні, повний аналог пупи. Той взагалі як масло малює, як геловий олівець. І якщо мені знадобиться така червона помада, чи захочеться, я скористаюся цим олівцем на всі губи. Ну і помад я взяла саме три. Ну і цими блисками також можна скористатись не лише вдома, а й на вулицю. Залишається ліло. Гарний відтінок, але білоруська помада. І в цьому році я дуже сподіваюся її закінчити. Це моя повсякденна така помада. Хай використовується. Також залишається помадка від Avon. Вона вже в мене 2-3 місяці в косметичці, але так як тут такі рожеві тіні, я люблю до цих фіолетових якусь, от я навіть тут поруч намагаюсь намалювати свотч, використати ніжну рожеву помаду. Мені здається, воно дуже гарно виглядає в поєднанні. Відтінок це Carnation. Номера тут не видно, бо тут дата виготовлення зверху надрукована. Але хто займається Avon, може цікавиться, дівчата іноді питають. Так, і ще вирішила взяти помадку від Revolution. Вона, значить, називається колекція Matte Nude Protect. І внизу є номер 402-52. Не знаю, чи це відтінок чи ні. Більше ніяких на ній немає написів. Revolution Pro. Це ось такий колір. Вона дещо темніша від того, що я використовую на кожен день, і дещо яскравіше. Хоча ось, бачите, ця помада наче здається зараз і темнішою. Але також в нюдовому спектрі, скажімо так. Ось такі засоби я вибрала на цей місяць. Зараз все спакую, постараюся в косметичку, сподіваюся, що влізе. Всім дякую за увагу. Ось так це все в мене виглядає. Довелося прибрати деякі перегородки зайві, щоб влізла оця палетка, бо стоячи вона не закриється, в мене кришка. І ось в цьому великому відділі в мене внизу палетка, бронзер і рум'яна, і хайлайтер. Тут тональні засоби, консилер, маленькі палеточки, тут також такі маленькі. І тут вже ще одна палетка така довга. І олівці, туші, все, що таке тоненьке, худеньке. Так, може сюди ще влізе цей.
Ні. Ну, добре, хай буде так. Поки що там буду дивитися. Так. Вже не хочу, як воно тут було, наставати. Тут у мене в цьому відділі пензлики. І в цьому також пензлики, які не помістилися. Якщо буде незручно, то я в той великий відділ сховаю палеточку і тут поставлю, як були перегородочки. А також я буду дуже вдячна за ваші вподобайки, за ваші коментарі, за ваші підписки. Це дуже допомагає розвитку каналу. А я вам всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я, бережіть себе і побачимо вже дуже скоро на моєму каналі. Па-па!